Економічний факультет Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка здійснює підготовку фахівців денної та звичної форми навчання з напрямків економіка підприємства, управління персоналом, економіка праці, туризм. Економічний факультет – це висококваліфіковані викладачі, підготовка бакалаврів і спеціалістів на умовах державного замовлення та за кошти фізичних і юридичних осіб, можливість отримання іменних та державних стипендій, спеціалізовані кабінети та лабораторії, спортивна зала, електронна бібліотека, навчання з використанням комп'ютерів, Wi-Fi доступ до всесвітньої мережі інтернет, можливість навчатися на військовій кафедрі, забезпечення іногородніх студентів гуртожитком, застосування інноваційних та інтерактивних технологій навчання, проведення практик на підприємствах різних галузей економіки та в загальноосвітніх навчальних закладах, підготовка конкурентно спроможних випускників на ринок праці, співпраця з роботодавцями регіону, участь у науковій діяльності факультету та університету, робота в наукових школах, гуртках та групах, активне дозвілля. Наша адреса: місто Кам'янець-Подільський, вулиця Суворова, 52, телефон 038 49 2 44 74.